нас, и он воскрес, как отчинить нам браны небесного володарства. Как мы мели магчимость увойти в это Божье царство и ожидать Бога тваром в твар. И это радость. Радость, якая наполняє наше серце надією, яка натхняє нас і дає нам такий справжній супокой у нашому серці. З такими думками ми розпочнемо эту Евхаристію на початок імши і просимо Бога за всі наші грехи, слабості і наші провини. Сповідаємося Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала нашему Богу, а на земле супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодатью небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне от Народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе, какие свету, смилуйся над нами, я Тебя грешно себе, какие свету, прими моление наше, я Ты святишь праворучайся, смилуйся над нами, но только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалим Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, безконца милосердный, Ты простогодовое святкование великой ночи, оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, как мы глубей спостигли велич Христу, яким были очищені, могутность Духа, яким были одроджені, и коштовность крови, якой были откуплены. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодать суетности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Аминь. Читание книги «Деяния апостолов». Браты заставались верными в учении апостолов и супольности, ламании хлеба и молитву. Был страх у кожной души, и шмат судов и знаков учинили апостолов. Усе ж верники были разом, и все у них было супольное, и продавали набыток свой и маемость, и делили поміж сусіді, кто мел потребу.
Щодня були разом у святині, і ламаючи дома хліб, вони споживали їжу у радості і простоті серця, прославляючи Бога і маючи прихильність усього народу. А Пан щодня долучав до їх тих, хто збавлявся. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Нехай скажи Израиль, навеки милосердность Его. Нехай скажет теперь дом Аарона, навеки милосердность Его. Нехай скажут те, кто боится Пана, навеки милосердность Его. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Мость наш верховный как лёгка, а репан потребнул мне. Пан сила моя и песня, я стал моим избавлением. С радостью исполнения слышит трек праведника, правится помощницу. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Камень, откинутый будовниками, стал головою угнана. Поношению горя и тепло очаг наших. Стенеки поношенили, будем радоваться и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Его. Читание первого послания святого апостола Петра. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який праз великую милосердность свою отдадил нас до живой надеи, праз воскресение Иисуса Христа из мертвых, до спадщины незнищальной, беззаконной и неувядальной, якая захована на небесах для вас, умацованных у силе Божией, праз веру, деле збавления, готового объявиться у опошний час. Гэтаму радуйтесь, нават калі цяпер і давядзецца трохі пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, каб правераная вашая вера аказалася нашмат каштоўнейшай за тленнае золата, якое выпрабоўваюць агнём, на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Иисуса Христа. Хоць вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго. Веселіцеся радостью невыказную и наиславнейшую, досягающим этой веры вашей, избавления душ. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты поверил тому, что бачу мені, каже вам, щас є на тих, хто
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан с вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия от Иоанна. Слава Тебе. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Супакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, аддыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святого. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваіх у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і ўкладзі у бок мой, і не будзь неверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божий, і каб веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Глубоко поважаные браты у святарстве, дорогий наш ксьонз патріарх, ксьонз Юзеф, які свое життя, все своє життя проповідував у воскреслого Христа і проповідує його зараз ксьонз Олександр, отець Салезіянці з гэтага ордена. Народився ще один орден, який працює тут, у этой Ложицькій каплиці, дорогі ксьонз Ян Пробощ, ксьонз Олександр Пробощ Святого, наши браты Михалиты, поважанные консекрованные особы, сестра Анна с нами сегодня молится, это наш генеральный секретарь Курии, как мы ведали, нашей Минско-Могилевской архидиоцезии. Дорогие браты и сестры, Христос воскрес! Этими словами мы не просто витаемся в эти дни, а эти слова они отражают, адлюстровывают такую важную таємницю нашей веры. Христос перемог смерть. Христос перший сярод усіх людей після реальної фізичної смерті воскрес, став знову живим. Мы видим, что когда Иисус проповедовал, то ходил с вёски в вёску, с города в город, и он проповедовал в большести своей про Божие володарство, или так само, когда размовлял с учнями, то он казал им про то, что Сын Человечий повинен шмат терпеть, на третий будет забитый, и на третий день воскресне. Мы видим, что учні не вельми з великим ентузіазмом усприймали эту информацию. Навіть Петр бере Єсуса не так на бок і каже: «Ой, пані, ну не кажи ти ці слова.
Вот не подобается нам это. Вот все, что ты кажешь, что ты робишь, ну все классно, вот кажучи сучасної нашої мови. І цуди, які ти робиш, і слово про Божє володарство, і вот это то, що натхняє нас, наполняє надією. Але вот коли ти кажеш про то, що ти будеш видадений у руки язичників, що пройдеш праз муки, праз смерть, праз укрижування, вот, вот это вот. Вот без этого было б супер. Бо терпіння, воно якби так не зовсім знаходиться внутрі нашої людської натури. І тому ми ведаємо, що коли Христос сапраўды у Гефсіманськім саді був арештований, великий страх і неупевненість наповнили учнів. Учні, які бачили цуди Єсуса, вони бачили ті цуди, які не покидали ніякого сумніву у тим, що і Він є той збавця, той Месія, який повинен був прийти, що Він той самий Божий Син, який може зміняти закони природи, Він утихомирував буру, зміняв воду, вино переутворял, мог ходить по воде, мог размножить хлеб на пустыне. Ну, абсолютно, это выходит поза рамки, поза межи всяких физичных, химичных, биологичных, інших законов. Єсус оздоровляв хворих одним тільки словом, хворих од народження, так само вони то все бачили. Ну, сапраўды, вони бачили, вони розуміли, що він має эту моц. Але коли його арештували, коли вони стали свідками його терпіння, коли особливо вони пережили інформацію про те, що він помер на крижі, де вони були? Ніхто не ведає, вони були сховавшись. І вони пережили страх, неупевненість, вони розбіглись. Ну і можемо так сказати, ну, от один учень зрадив Іуда Іскаріот, інші так само не зосталися вірними. Тільки один Ян апостол був під крижем. Ян і Марія, мама Єсуса. Інші учні десь розбіглись. І після свого з мертвих повстання Єсус повинен був яким чином подтвердить то, что есть. Потому что, ну, по-перше, учни могли настолько быть моцно расчарованы этими подеями, этой смертью, узрушенные, что им могло здаться, что это з'ява некая, что это вот привид, якого они бачат, коли бачат Єсуса. Тому вот мы бачим это все так званые христофании, так называют на старожитно-грецкой мове и по латыни, з'явлення Христа після Воскресіння. Сьогодні ми почули уривочок з Євангелія, який каже нам про чергове таке от з'явлення. Христос з'являється апостолом, тоді проходить певний час, з'являється апостолом разом з Томашем. І коли Томаш виказує такий трошечку недовір іншим апостолам, йому тяжко прийняти вірою то, що вони з ентузіазмом кажуть, що він воскрес. Він каже, от я поки пальця не укладу, я в рану от не помацаю, але ми ж ведаємо, що всі ми люди, нам найлегче повірити колін. Коли ми помацаємо, понюхаємо, покаштуємо, тоді окей. А як це все так десь так трошки абстрактна інформація, нам складно це прийняти. Єсус з'являється, каже Томашу, давай палець, от я, вкладай палець, докранайся, ти повинен бути упевнений, що це я. Чому? Бо буде місія, яку я складу на вас. Місія проповідувати Божє Слово, але це буде пізніше. А на початку ми розважаємо таку справу. Сьогодні ми переживаємо свято Божої милосердості. И хоть это свято было установлено в Богослужебном католическом костеле относно недавно, только святый Ян Павел II подчас своего понтификату уводит этот день як день святочный, поводле их объявления у Иисуса, святой сестры Фаустине Ковальской, как это было. Але мы разважаем про милосердность Божию у категории всей истории избавления. И сегодняшнее Евангелие как раз таки каже нам про один из актов Божьей милосердности. Учни, які по сутності зрадили Єсуса, вони були вірними йому до кінця. Учники утекли, коли було маленьке випробування, коли Єсуса схопили в Гефсиманському саді на воді, коли вони були разом на молитві, то що було? Єсус молиться, вони заснули, він каже, ну навіть скільки не можете побути со мною, засипаєте. Учні розбіглися, сховалися, коли Єсус нес криж, коли він помирав на крижі. Але Єсус з'являється учням і каже, спокій вам. Ну, це правда. Коли учні збиралися разом, напевно, їх серце тремтіло, воно трошечку було таким наповнено переживанням, ну як це так, і от ми розбіглись, ми проявили слабость. І Єсус для того, щоб одразу трошки вот эту їх, може, переживання убрати, він каже, спокій вам, в этом його милосердність, я пробачаю вам, і навіть не чекаю, що вони скажуть, ой, пані, ну пробач нам, ну там, ну стало. Ну, от в ogóle розмови, він просто каже, спокій вам. Другий раз, коли вже з Томашем з'являється, каже, супокой вам. Єсус дає супокой у серце чоловіка. І в этом проявляє свою милосердність. І він пробачає своїм учням, але про це він так само показує, що він пробачає кожному з нас.
Ну, так само. Нельзя сказать, что мы, вот как люди верующие, мы приходим в святыню, мы молимся, мы стараемся вести такое вот, скажем, життя, наповнене нашою вірою, яке випливає з нашої віри, життя, наповнене захованням Божих законів. Як приходить маленькое какое-нибудь покушение, ну то не так часто мы и застаемся верными. Бывает так, что мы довольно легко идем, довольно легко можем себе дать такую, як ми кажемо, диспенсу на то, что вот, зробити цей грех, отвернуться, отвести от Пана. Здаряються різні ситуації, і Єсус пробачає нам. Пробачає, тому що Він милосердний для нас. І Він пробачає, тому що Він бачить і глядить в наше серце. І Він бачить нас і приймає такими, які ми є. З нашими слабостями, так, з нашими недохопами, так, навіть тоді, коли ми буваємо і не завжди Йому вірними. І Він приймає і пробачає. Увогуле, сам факт того, что Божий Сын приходит на этот свет, что Бог принимает человеческую натуру и становится одним из нас. Это проява Божьей милосердности. Бог милосердный до человека. Люди, які были створені Богом, які жили в этом Божьем володарстве, его называет Библия Едемский сад, рай, вони оглядали Бога тваром у тварі, вони жили в повній гармонії, яка існувала во всім світі, було все добре. А ці люди все ж таки вибрали свій шлях. Вони не були послухняними Богу, і тепер першородний грех, який зійшов на цих людей. І вони самі відвернулися від Бога. Відвернулися, вони вирішили, що ну, ми самі собі створимо закон, по якому будемо жити, коли ти нам забороняєш каштувати з цього древа познання добра і зла, як називає його Святое Писання, ну, то ми скаштуємо, і ми самі будемо жити так, як нам захочеться. Ну, Бог все равно милосердный, Он обещає то, что но здесь не делают справу вертания, хоть люди и не могли быть в этом Божьем володарстве. Бог пришел в этот свет, Он милосердный, Он любит человека и ждает его избавления. Ждает избавления кожного из нас. И не абстрактно нас, а кожного по имени Бог ведает нас и чекает в своем володарстве. Мы молимся о Божьей милосердности, молимся разные молитвы, уделяем до Божьей милосердности. И наши очи подчас этой молитвы звертаються на криш, перш за все. Криш, який з'являється таким символічним уособленням терпіння Христа. Його терпіння, його покутав, його муки, його болю, які Він знес, перенес, прийняв для нас. І Він показує таким чином, що і ми так само, живучи тут на землі, ми приймаємо свій криш, який ми несемо. Криш, який складається з наших яких-небудь терпіннів, хвороб, неудачів, переживань, з випробуванням, з якими ми зустрічаємося, з непорозумінням, у яких ми приймаємо уділ, поміж людьми бувають різні ситуації, але це і є наш криш. І коли ми приймаємо цей криш, ми з'єднаємося з Ісусом Христом, і ми, якби, знову ж просимо, Боже, будь нам милосердним. Пробач нам наші провини, ми несемо наш криш, допоможи нам нести криш. І Він допомагає, бо Він присутнічає у кожному чоловіку, який переживає некое терпіння, некую, може, складаний момент, тяжкий момент. Ми розглядаємо милосердя сьогодні категорії Бог і чоловік. І сьогодні знову ж ми почули одну з таких проявів Божої милосердності, коли Він звертається Єсус до учнів і каже, кому ви відпустите грехи, відпущені будуть, кому затримаєте, затримані будуть. Але Єсус дає їм уладу відпущення грехов, то, що з'являється тільки прерогативою самого Бога. І апостоли, після їх, уже їх наступники, святари, мають цю уладу відпущення грехов від ім'я самого Бога. Это так само проява милосердности, бо він розуміє, що чоловік слабий по натурі своїй, і він здольний відвернутися від Бога через грех, але він може вернутися, і Бог каже, я пробачаю, я відпускаю тобі цей грех, я не тримаю зла. Ми молимося в милосердність до всього світу, тому що особливим чином ця молитва актуальна, і сьогодні ми бачимо, що в нашому світі так потрібна ця молитва Божою милосердність, і цей світ так потребує тих слов Христа «супокой вам», і ми розглядаємо цю справу про супокой во всім світі, поміж народами, поміж країнами, об супокой в наших сім'ях, об супокой в наших серцях. Все це вельми потрібно сьогодні, тому ми перемолимося до милосердності Божої, кажемо, Боже, будь милостивий, бо
часом чоловік не розуміє, що він робить, а часом він розуміє, що він робить. Часом чоловік свідомо зміняє Божі заповіді, підпорядковує собі. Ну, так як вигідні, так як хотілося б. Не подобається ніяка заповідь, ну то зробимо так, що якусь 10, а то яку-нибудь ми, ну якби так от якусь, скажімо, таким от маркером візьмемо, закрасимо і не буде її бачити. Так робиться часом сьогодні у сучасному світі. Є так звана редукція заповідей Божих, коли чоловік каже про заповідь «не забивай», ну не забивай, але є інші форми, такі як забойство ненародженого дитя, як евтаназія, забойство хворого або старішого чоловіка, праз ін'єкцію, ці інші форми. Ну, то ми, може, так не будемо це називати словом забойство, закреслимо, так замажемо, бо нам це не подобається, ми придумали собі некую іншу форму. Не чужа ложь, есть такая заповедь, верность у суженстве, шануй жонку свою, мужа своего, а сьогоднішній світ каже, ну ні, ну можемо так замалювати, і буде такі роздає громадянські браки, і child-free ідеологія, де ми поживемо для себе, але не буде у нас ні потомства, ні діток, нам это не потрібно, нам вот хотілося б, как мы имели только для себе, а все, что не подходит, то так закреслюємо, тому сьогодні ми бачимо і розпуста, яка вельми рано починається у житті чоловіка, і от проблеми з захованням суженської вірності, тих базових коштовностей, на яких будувалося життя і наших продків, завсюди сьогодні це вже так ставиться під сумнів. Тому ми молимося, кажемо, Боже, будь милосердний, дай нам розум, как мы умели зрозуміти, що є добре, що древне, як ми умели відрізнити одно від другого. І сьогодні кожен християнин має обов'язок свідчити про Ісуса Христа, так як апостоли йшли і проповідували, а їх проповідь була вельми короткою. Як була «Він воскрес», «Він живе», «Христос воскрес», сказали апостоли, от тим людям, які жили навколо їх, не треба було зашмат казати про Ісуса, бо ті люди відали. Уже коли далі вони трошки пішли в Грецію, у Римську імперію, тоді вже треба було розповідати, хто такий Ісус, але людям там не надто було цікаво, і вони свідчили своїм життям, що вони вибирають інші коштовності, і це так само притягнуло увагу і стало таким пунктом розповсюдження віри у Христа, у Воскреслого, і тому сьогодні ми відаємо, що от ця інформація розійшлася по всім земним шарі, але все ж таки свідчення кожного з нас, воно потрібне, коли ми вибираємо ті коштовності, які проповідує Ісус Христос. Ті коштовності, які по-справжньому роблять чоловіка щасливим, хоч може нам приходиться часом і пройти про некое терпіння, випробування, про, може, якої-небудь і незрозуміння нашого окруження, але коли ми триваємо у добрим, то ми отримуємо особливу эту Божу ласку. Коли ми розмовляємо про милосердність Божу, то ми всі хочемо, щоб Бог нам пробачив, правда? От подивіться руку, хто не хоче, щоб йому пробачив Бог який-небудь провини. А то добре, таке питання підхотливе, той, хто древній, то я одразу піднімаю руку, щоб на всілякий випадок можна було розуміти. Это у нас так у войску практиковали, когда я был слушал в армии, то нам читали долгую лекцию, мы все сидели с открытыми очима, и потом таким шепотом той лектор, у нас такий был майор, и он каже, команда для тех, только для тех, кто спит. Это будет 10 нарядов мелочи. Ты что-нибудь сказал? Мы все, кто такие с открытыми очима схватили, тогда все сразу вставали и глядели, что тут не так. Тому я кажу, что кто не хочет, то поднимите руку, никто не поднял, значит, никто не спит. То это добре, что мы еще так бодрствуємо і справді ми хочемо, щоб Бог нам пробачив наші провини, наші гріхи. Але милосердність – це не тільки справа вертикальна, чоловік-Бог. Милосердність – це і горизонтальна, це відносини поміж людьми. Ісус вельми часто повторяв це слово. Як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Як ви отримали пробачення від Отця Небесного, так і ви повинні пробачити того, хто вас покривдив. Це відносини, які регулюються поміж людьми, поміж нами. І тут так само це вельми важний аспект нашої віри і цієї сфери милосердності. Ми не можемо ходити у злості, ненависті, тримати у серці кривду на когось і при этом просити, Боже, пробач мені. От ти мені пробач, а я вже там кому-то ні. Так як була ситуація, коли мы сустракались, ну, такие вот мои знакомые, пьем карбату, и я гляжу, что
От ми з жонкою, по-перше, сіли на різних так якось трошечку таких куточках этого столика. Мы пьем гарбату, и они ни разу ни слова не проронили, хоть они, ну, как бы пришли ніби разом, они не розмовляють, я їм кажу, а що тут такое, ну, що сталося? Ну, так як мужчина, він так трошки смовчав, що то каже, а ми посварившись, ми вже доволі довго, ми вже пару тижнів не розмовляємо. Кажу, ну, як ви не розмовляєте, то чому ж ви не помиритесь, чому ви не зробите перший свій крок, який-небудь, ну, помиритесь? Вона каже, ну, як ви зрозуміло, так от, ну, примиритися, ну, треба було б, ну, він чекає, що я перший, я чекаю, що він, я кажу, ну, добре, ну, от ти чекаєш, що, от, ну, він повинен першим, а може, він якраз таки лічить, що це була, наприклад, ти виновата, ну, але хтось ж повинен зробити перший крок, от, хай би ти взяла, да і пробачила. Ну, говорю, что там конкретно у вас было? Честно кажется, я не помню. Помню, что вот мы посварившись, але за что? Яка там дробість була життєва. Я говорю, ну добре, ну як ти не пам'ятаєш, яка це була дробість, ну так зроби ти свій перший крок. А еще чего, а вдруг там это важное что-то. И вот так вот у нас часом бывает, что а вдруг что-нибудь важное, мы може тримаємо якую-нибудь кривду, якую-нибудь злобу, але от пробачить, примириться, це вельми важна ситуація. Так як от, почався пост, мені так от духовно потянуло до таких вот разважаний у клюзоровых монастырей, такие есть у нас в католицком костеле монахи-отшельники камитулы. Вот, они живут в вельми суровых умовах, они, по сутности, вельми мало размовляют одни с другими, и вот часами такие разважания цікавые есть. И там можно в этом монастыре, часом только мужчинам, там женщины только пару раз в год могут заходить на территорию этого кляштера. Ну, мужчины могут такие коррекции себе зробити. Там можна просто жити у їх, приходять до їх на молитву, і то не обов'язково, які юстини разом моляться. Ну і так, по сутності, там така тишина, ну, що просто вот там можна і порозважати, подумати. Там нема таких вот, як на реколлекціях, що хто-то проповедує, щось каже, там тишина повна. Ну, коли ти хочеш, можеш там порадитися з яким-нибудь монахом, що все одно вельми неохотно так розмовляють, але вот такий приор, який узначальный кляштер, то он розповідав історію, такий молодий чоловік приїхав і каже, що ну, може, хочу побити, він побудь з дітей, може, трошку більше. І потім підійшов, каже, я хочу трошку порозмовляти. Ну, каже, ну, добре, давай. Ну, і той розмовляє, каже, мені вельми шмат дало пробивання в этом вашем монастырі. Вот я поукладав собі многие речі, ну, у мене в житті були різні ситуації. Ну, і вот я хочу так просто порадити. Вот, наприклад, вот я розумію, що вот мы живем с сестрой в одной квартире. Наши батьки дошли уже в вечность, мы стали спадкоемцами этой квартиры. Мы не миримся, мы не можем помириться. У нас весь час есть претензии, нечто весь час нам перешкоджає. Разъехаться не можем, ну, будем куди, ну, бо у нас тут ще нема так от не дозволяє нам наш матеріальний стан. Але, ну, от, якби так, я розумію, що от, пробываючи в этом кляшторе, я зрозумел одну речь, что не только Ина виновата, потому что до этого момента я лечу, что только Ина виновата во всем, а тут пробываючи я зрозумел, что 50 на 50. Что я так само в этом виноват, ну вот, але вот дякую был, что вот так вот сталося, я зрозумел, ну вот я уже какие-то парады хочу духовные, он скажет, ну я тебе могу дать одну духовную параду, коли хочешь, как твое пробывание в этом монастыре принесло тебе конкретный духовный плен, то одно маленькое задание, так как после споведи покуту задают. Это не покута, но Олег, хочешь, что я тебе дам. Каже, приедешь додому, подойди до сестры и поцелуй сестру. Ничего не кажи, подойди, поцелуй, скажи, ну там, прости, пробачь как-нибудь. И все. Той каже, вау, не-не, абсолютно. Это выше за моей мовчивости, моей здольности, за меня самого. Это, ну, как? А як на меня поглядите, на этого не зрозумею, я не могу это зробити. Абсолютно, ні. Добре. Які-небудь такі от ось речі, які тобі ну, страшно не подобаються, які тобі ну, не можеш ти робити, які доставляють тобі ну, вельми велику прикрість. Ну, наприклад, ну так, ну, от не люблю уборку робити, там ще що, от любиш убирати в туалеті? Ні, не люблю абсолютно. Ну, каже, добре, а у вас дома хто? Ні, ну, дома тільки сестра этим займається, я там вообще, ну, фу, я не могу там подвести, мені це не подобається. Каже, добре, то або ти підходиш, цілуєш сестру і кажеш, пробач, ні? Або ти на протягу місяця кожен день виїш в туалет. Він каже, добре, що добре? Ну, буду місяць в туалет. Він каже, от бачиш, яка, от, скажімо, твоя позиція тут, тобі це время не подобається, но ти готов місяць, то от ти готов світитися. А тут
зрабіць нейкі акт міласэрнасці, добры вот такі вот учынак, табе гэта заскладана зацяжка, таму адмяняюцца все гэтыя рэчы, толькі гэта хочаш зрабіць, не хочаш, ну то тады ўжо я тут больш табе нічого не магу даць ніякай парады. Ну і кажа, наступны год прайшоў год, і той чалавек зноў прыехаў у кляштар. Прыехаў, ну і кажа, вы мяне помніце, там то, ён кажа, ну да. Кажа, ну вот вы мне так сказали зрабіць. Кажа, ну я так переживал, думал, пару месяцаў прайшло, пакуль я у пэўным моменце, ну, 10, можа, там, кажа, 100 грамм был выпивший, але пришло вот ему такая вот ностальгия, что ну вот надо это сделать. Пришел, когда сестра была чем-то себе занята на кухне, я поцеловал, сказал пробач и пошел. Я так просто не хотел чекать ее реакцию. И тишина, и праз некий момент отчиняются двери того покоя, кем он жил, заходит сестра, и капают слезки, она его обнимает, целует, и то самое каже. И кажу, мы с той поры, мы просто больше не сваримся, и только у нас начинаются некие такие эмоции, мы просто выходим и разумеем, что мы несколько хвилин просто треба нам, как эти эмоции утримывать. Вот ситуация, мы ее боимся, мы не можем это сделать, а может треба сделать такие один маленький крок. И вельми часто, когда мы молимся и просим милосердного Бога, как Он нам был милосердный, так как и мы были милосердны. Як апостол Петр каже, ну, пробачайте, а коли 7 разов мне той самый человек будет крывдить, вот я ему раз пробачу, 2, 3, 7 раз, уже не 7 разов пробачать. Иисус что каже? Не 7, а 77. Пробачайте. И у вас буде той супокой у серці, який несе Христос, який каже, спокой вам. Він каже ці слова апостолам, каже кожному з нас, спокой вам. Есть іншая каштовність. Любов – це та вершина, до якої ми повинні імкнутися. Любов в нашому серці, любов, яка пробачить, любов, яка не тримає зла, любов, яка жадає добра, яка не зайздростить нікому. І тоді, це правда, як ми навчимося бути милосердними один до одного, то милосердний Пан, докранаючись до нашого серця, зробить так, що ми це відчуємо ще більш виразно, ще більш яскраво. І тому нехай це пасхальне свято, це радість Воскресіння Христа, наповнить нас справді радістю. Радістю, тому що християнство, не глядячи на те, що ми углядаємося у криш. А коли ми от глядимо на криш, правда, зараз він закрит вот этой такой червоной стулой, червоний знак перемоги Христа. Але коли ми углядаємося у криш, то ми бачимо терпіння, ми бачимо боль, ми бачимо смерть, яка прийшла праз криш. Але християнство – это религия радости и надеи, бо мы ведаем, что на третий день после этого крижа Иисус Христос увоскрос по мертвых. Увоскрос и отчинил браму небесную нам. И не нам, але мне, и каждый может назвать свое имя. И дай нам Бог, как мы туда вошли в это Божие Царство. А воскреслый Христос нехай наполнит нас соправдной вот этой пасхальной радостью. И видите, что вот как бывает в день Пасхи, первая пасхальная служба завершается словами, какие святар каже «Христос воскрос». Заправдию воскрос. Вы уже научились, а первый «Заправдию воскрос». Так тихо, что мы так еще не пам'ятаємо, як це може правильно відказуємо, як ми говоримо, а вже пройшов тиждень, то вже ви так кажете, що вже положиці чує, а тільки половина. А треба, щоб вся ложиця почула, що Христос воскрос. Заправдию воскрос. Аминь. Вызнаем нашу веру. Веру у единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого уже сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо,
сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў, веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Полные доверу, милосердности Божией с надеей помолимся в интенциях наших и всего Костела. Молимся за святий костел, как обещаешь людям радостную правду об смертном повстании Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов костола, особливым чином за присутного серед нас бискупа Юрия, как мужно и за отвагой проповедовали Евангелие Христа, виконували сакраменты и вели доверенный им люд Божий до збавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх, хто триває в тяжких грехах і знаходиться далеко від Бога і Костюла, как признаючи свої грехи і слабості, познали так само безконцу Божию милосердность и с довером вернулись додому Отца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх хворих, терпячих, убогих і бездомних, ко отримали потребную допомогу от близких, а вера в Божию милосердность принесла им соправное утешение. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафію, особливим чином за всіх добродіях народавців, как супольне діло, яким есть будова алтаря Божої милосердності, злучила нас у соправную Божию сім'ю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх померлих, особливо з нашої парафії і наших сім'їв, за Янину, как Бог одарил своей милосердностью и радостью життя вечного у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутных, как мы охотно, если потребуем нашу допомогу и сами спознали безконцию Божию милосердность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, дякуем Тебе за все дары Твоей добрыни и просим, научи нас годно их використовувати праз Христа, Пана нашого. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мы и ваши, как я принял Бог и Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милостивый Отче, прими дары Твоего народа и огруженных про сакрамент кресту. Учеников усех, кто про знание веры и рост, отримал новое життя, досягнули вечного счастья.
Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты дзень, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён, сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вершинах. Сапраўды Боже, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і неспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у єднасці з усім касцёлам, у найсвятейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молімся Ты, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, паламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем свет свою Иисусу, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, успоминаючи звавчую мужу Твоего Сына, а так само Его чудовне воскресенні в небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тебе эту живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Він сам нас
учинить вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими. Найперв Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Юзефом, со святым Михаилом Архангелом, святой Фаустиной Ковальской, святым Яном Павлом II, благословенным Михаилом Сапуцким и всеми святыми, про заступництво яких мы сподзяемся на Твою несломную допомогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Юзапам, з присутним сярод нас біскупам Юрієм, з усімі біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбы у этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, Янину и усіх, кто у ласцы Твоей одышел с этого свету, милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподзяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якога адорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу себя и вечная. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху и закованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и присте збавце нашего Иисуса Христа. Твое царство и власть и благословение. По низу Христа Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заусюди буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Пора положить, я тебя
души свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе гріх і світ. Благословленные, покликанные на вечеру Его. Помяни меня, Мария, как ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Святая коммуния будет так само уделяться на улице.
Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите селки дыханье. Хвалите Ему вострой. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите селки дыханье. Хвалите Ему вострой. Аллилуйя, аллилуйя. Богу хвала, Богу хвала. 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 Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите селки дыханье. Хвалите Ему вострой. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите, хвалите Пана Нябё. Хвалите селки дыханье. Хвалите Ему вострой. Молимся, просим Тебя, всемогутный Боже, учеников прийняти нами пасхальний сакрамент, завсёди бив тісним у наших душах, раз Христа Пана нашого. Приходить до завершения нашей литургии, зараз еще будет выставление Наисвятейшего сакраменту, помолимся веночек до Божьей милосердности. После благословения тогда уже потом ksiądz Jan Proboszcz zrobić objawy duszpasterskie, еще пару слов сказанных. Я время переживал, как Анастасия ведала про это, то я уже официально заявляю, что зараз будет выставление Наисвятейшего сакраменту, мы заспеваем спевное выставление и помолимся веночек до Божьей милосердности. Коли будем молиться веночек до Божьей милосердности, подумаємо все, що ми молимося і просимо особливим чином сьогодні, в этот наш такий напружений час, об ласку супокою. Супокою по усім світі, супокою поміж народами, супокою в наших сім'ях, супокою в наших серцях. Помолимося особливо, бо, як казав Христос, де двоє або троє збираються у ім'я Моє, то я серед вас, то Він з нами, Він нас чує, розуміє, а наша супольна молитва, і вона так само може принести той плод, якого ми всі потребуємо. І, коли ласка, заспіваємо пісню виставлення Найсвятейшого сакраменту. Ми подрихтуємося, Михалки, як ви називали, будуть молитися віночок Божої милосердності. Вона найсвятіша, Богородиця, єдина замісна, приводить спасти нам славу життя.
та Божої милосердності во всіх тих інтенціях, яких просить святая сестра Фаустина. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дома, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великом смерти нашей. Аминь. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его, Единого Пана нашего, який був зачатий до Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований помер і був похований, зійшов до отхвані на третій день, воскрес померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Отче предвечный, охверуй Тебе тело и кровь, душу и воскость, милейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Прости за грехи наши и всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, охверуй Тебе тело и кровь, душу и воскость, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Ради прости за грехи наши и всего света. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету, деля его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охверуй Тебе тело и кровь, душу и воскость, наимилейшего Сына нашего, Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Ради прости за грехи наши и всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его полезные муки,
Будь милосердный до нас и до всего света. Теле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Теле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Теле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Теле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Теле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, охверую Тебе тело и кровь, душу и воскресть наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как простить за грехи наши и всего света. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Теле Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охверую Тебе тело и кровь, душу и воскресть наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как простить за грехи наши и всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами і над всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами і над всім світом. O krov i вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. Довіряємо тобі. О кров и вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. Довіряємо тобі. О кров и вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. Довіряємо тобі. Єзу, Довіряємо тобі. Єзу, Довіряємо тобі. Єзу, Довіряємо тобі. Święta siostra Faustyna, Молися за нас. błogosławiony ksiądz Michał Sapoćko, Молися за нас. błogosławiony święty Jan Paweł II. Молися за нас. Милосердный Боже, от своей великой любови до нас Ты створил свет, анелов и людей. Милосердный Иисус, проспоил телом жизни, Ты стал одним из нас. Ты обещал милосердность словом и учинком. Наибольшую милосердность до нас Ты выявил на крыжи, где милосердность з'єдналася з Божою справедливостью. Ти застався з нами, як милосердність у костьолі, у святих сакраментах, особливо у сакраменті Євхаристії і покаяння, у Слові Божому, особливо у Євангелії.
Ты спаслаў нам, як лепшы дар Тайца Духа Святого, які працягвае твою справу ў свеце і ўсё асвячае. Сузіраючы абраз твоей міласэрнасці і цябе міласэрнага, які знаходзішся ў найсвяцейшым сакраменце, давяраем тваёй бязмежнай міласэрнасці. Пане, давяраем табе, але просім, каб ты умацоўваў наш давер. Сёння ўрачыста прысвячаем тваёй міласэрнасці усю нашу бацькаўшчыну, нашы сем'і і нас саміх. Акунаем у твою міласэрнасць усе грахі ўсіх грэшнікаў нашай краіны. Асабліва тых, хто далёка ад цябе. Грахі нашых сем'яў, бацькоў, маці, пажылых, адзінокіх людзей, моладзі, дзяцей. Грахі п'янства, сужэнскай невернасці, забойства ненароджаных дзетак, распусты і усялякія людскія бядоты. Мы моцна спадзяёмся, што ты прабачыш нам усё гэта і умацуеш нашу слабую волю, каб у будучым мы былі моцнымі. Абяцаем, што ў нашым штодзённым жыцці будзем рабіць учынкі міласэрнасці адносна кожнага чалавека, якому патрэбна дапамога. У сям'і, дома, на вуліцы, ў школе, на працы. Абяцаем, што будзем звяртацца да суда тваёй міласэрнасці, да святой споведзі, будзем часта прымаць святую камунію, у якой утоена твая міласэрнасць. Будзем часта ўзірацца ў аблічча тваёй міласэрнасці, усклікаючы ў сэрцы «Езу, давяраю табе». Абяцаем ратаваць іншых пры дапамозе тваёй міласэрнасці. Будзем маліцца вяночак да тваёй міласэрнасці. 3-я гадзіна дня будзе гадзінаю міласэрнасці для нас і тых, каго мы будзем даручаць тваёй міласэрнасці. Міласэрны Езу, звярні увагу на нашу бяду і убоства, духоўнае і фізічнае. Звярні увагу на нашыя сем'і, нашу бацькаўшчыну, на ўсё чалавецтва і на ўвесь свет. Езу, ратуй нас. Асвяці ўвесь свет і нас прамянямі тваёй міласэрнасці перад справядлівым гневам Айца. Маці міласэрнасці, заступайся за нас. Тебе Бога прославляем, Тебе, Пане, хвала вечна, небо и земля славаем, Тебе, Отче предвечный, Тебе Боже все ангелы, Семи косы и небесы, Херувимы, серафимы, и хвалы отлично сносят. Святый, святый над святыми, Богомолвный и ласкавый, над землей и небом слынет, и обсяжность твоей славы, и апостолы и мучни, от пророков полных хвалы, семи мучеников мощность, отдают тебе пошану. Услугушник море пьется, а у света вино пола. Тебе хвала с нашим сердцем, сердце твоего костела, Сына с Духом с утешением, величие Отца Христа. Прославляем все створение, хвала на хвалы тебе, Христе. Разведки лучше не стыдно, сердцу славить твои славы. Ангелы хранителям, заковать за путь отставы. Как же вы повече целы, раз твои святые раны. Сын Отца с гробнейшим телом, ты принял полуни паны. Зруйновал ты храмы смерти, над прижиной вымолчала. Проклял сильно тебе верить, радость вечная затяла. Право ручается у славе, пробрызнулся наш отдельный. Придет снова ту яве, обсудить людские чины. Грешных ты не дай забинуть, устам славцам не судьёю, и обы нас сохрани нам, доброволь своей крыльёю. Со святыми безумолцы, заковать твои награды, а не знал народ приносит,
Тебе благодарок вечный, мы штоденно прославляем, не покинешь свою руку, Боже, без Твоей опеки. Пану веру не буду, оскорбленный навеки. Пану веру не буду, оскорбленный навеки. Молимся, Боже, образ пасхальную таємницю Христа, Ти откупи усіх людей, заковывай в нас справу Твоей милосердности, как мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоились отримати євлен раз Христа, Пана нашего. Будь завсёды похвалёны, всеми нами прославлёны, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похвалёны, всеми нами прославлёны, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похвалёны, всеми нами прославлёны, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Дякуємо Пану Богу за ті гімни, які ми прославляли за час спусту в нашій парафії. На початок відбудуться об'яви, можна сісти. Сьогоднішні збори ахвяравання цілком предназначаються на дієцезіальні мети. Наступна третя неділя місяця інвестиційні складені ахвяри так само предназначаються на будову, за які щиро дякую. Адорація Пана Єзуса в Найсвятейшому Сакраменті триває кожен день від 14 до 19. Дякую за ахвярование, складенное на будову всім, хто причинився до приготовлення сьогоднішньої урочистості, Михаелькам і хору Херувимов за допомогу у співі, службі літургічної алтара, за прислуговування. І вам, всім, хто прибирав у ту каплицю, хто принараджав, хто робив квітки і різні речі, які нам сьогодні допомагали молитовно більш чувати, скупитися і молитися, і просити, і шукати в этой Божій милосердності. Помолимося за всіх, хто причинився до сьогоднішньої урочистості, за тих, хто на цьому тижні буде святкувати дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає і народив дітей, за Єсенію, Софію і її батьків їх розпит з нагоду хресту, який сьогодні відбудеться у 19:00. А так само пам'ятаємо за кожного з вас, віддадим під опіку потом Матері Божій Руженцовій і святому Архангелу Михайлу. Дякую великий ксяндзам за присутність на руки ксяндза Олександра Медвіцького, декана і пробоща парафії святого Яна Хрестителя на Сєробранці складаю. Дякую великий за присутність ксяндзу так само Юзефу, що з нами приїхав помолитися
дать посвящение так само своей молитвой веры ксензу Александру Провощу Знатова, парафії святого Архангела Михайла, так само за всякую допомогу, яку він оказує не тільки у сьогоднішній урочистості, але так само і тоді, коли часто десь я, може, виїжджаю, вибиваю, або виїжджаю на якийсь відпочинок. Дякую, великий ексцеленціо, biskup Józef, za waszą dobrynю, Hrabackiego Jury, Jury, za waszą dobrynю, za to, że wy odguknęli się z wielkiej ochoty i przyjęli moje zaproszenie w naszą wspólność parafialną. My szczerze dziękujemy, nam wielmi przyjemno was tutaj gościć i nie tylko na takie uroczystości, ale kiedy będzie jakaś możliwość, zajeżdżajcie na braterską kawę, na jakąś wspólną tak samo modlitwę, kiedy potrzeba albo świętую i mszu. Teraz nasze parafianie jeszcze chcą pромовить туда до вас. А всем, кому я забыл подяковать, нехай Пан Бог отплатить 10 разов больше, так что вы его изыскали. Дякую великий так само сестры Анне за присутность, за то, что учит в нашей парафии занятков религии, катехизации. Нехай добрий милосердний Пан їй так само одячить. Поважаний біскуп Юрій, виказуємо щиру удячність за ваше віддане служення і духовну опіку. Особливо дякую за те, що знайшли можливість навідати нашу парафію і узначалить эту святую мшу. У гэты урочисты день жадаем вам багатых Божьих ласкаў, моцнага здоров'я, духовной радости и нестомной рухливости у пастырскім служении. Нехай милосердный Пан няспынна умацоўвае вас, адорвае мудростью и ведзе по шляху правды и любові. Jeszcze tu tylko na koniec, wiadomo, ojciec, ksiądz biskup winszował, ale ja tak samo powinien winszować jak proboszcz усіх православних і нас, католиків, бо ми триваємо в цим самому першому дню, як написано в Святої Імши, в цей перший день, хоч він розтягнутий на 8 днів, але час Костюл уміє розтягувати час, щоб ми вміли веселитися і дякувати Пану Богу. І нехай православним нашим братам, які сьогодні святкують з мертвих повстання Пана, нехай так само Христос благословляє і одорить потрібними ласками. Христос воскрес! Справедливо воскрес! Не ведаю, чи не почули. Христос воскрес! Справедливо воскрес! Дякую щиро ксензу Яну, дякую щиро всім за супольну молитву. Ксенз Ян уже хваляваўся, але ўжо яго хваляванне падыходзіць да завяршэння. Я себе просто вот калі слухаў ксенза Яна, то так узгадваю себе, думаю, так як один ксёндз промаўляў падчас благословлення званоў, бо як ужо пабудаваны будзе касцёл, вот звон, который колокол будут вешать. И вот я уявляю себе, як ксёндз Ян сказал бы. Ксёндз Ян сказал бы так. Вот мы, як уже осядем этот звон, то он будет звонить у нас, коли он будет звонить, коли будут похороны, коли будут пожары, где-нибудь, коли бискуп приедет, и еще какое несчастье у парафії. Тому щиро дякую, бо радості, яку дає нам Єсус Христос, радістю Воскресіння повинна наповнити наше серце. І жадаю, щоб якнайхутче ця промова ксенза Яна була. Бо фундамент уже є, осталось тільки що збудувати костюл, і вже звон буде завішений, повішений, буде обвіщати об набоженствах, які є. Хочу подякувати хору, який так пригоже співав. Хор, як видно, як ансамбль, потому что на разных инструментах, так как у одним из псалмов сказано, что хвалите Бога на арфе, на цитре, там такие инструменты, вот таких, как у нас сегодня, то просто тогда их не было. Поэтому они назвали, конечно, и на гитаре, скрипочки, все синтезаторах. Все это есть, але, як казав святий Бенедикт з Нурсії, ви це лепше, чим я ведаєте, правда? Уже это избитая фраза. Як он казав? А по латыни слабо?
Святий Бенедикт Нурсій написав у своїм уставі для монашського життя, от монастирей бенедиктинських, «Quis cantat, bis orat». Хто співає, той подвойно молиться. Ну, это так, как монахи учились співати, і там справді, коли вміють, то вони там співають. Коли не вміють, ну, то так, як я. Ну, это не страшно. Але вам дякую щиро, ви сьогодні, справді, зробили нам, створили таку атмосферу радості, свята, коли різні інструменти, навіть аж так трошечку і мурашки по спине бегали, когда вот и скрипочка, и гитара, и что там еще было. Я просто все приглядався, я не ведаю таких назваў шмат, але кожен причинился до этого. Это так классно, так здорово. Дякую вам. Дякую всем деткам, которые вытравали до конца. Дякую вам. Вы молодцы. Вытравали, да в такой дисциплине. О, супер. Хотя подчас мши там с той стороны стукались и подкрикивали, что уже пора завершайте. Но мы уже наконец добрались до этого финиша. Желаю всем доброго настрою, доброго справді. Вот, Боженька дає трохи і сонейка сьогодні, хоч може ще холодно, але вже так показує, що вот настрой повинен быть не только весновый, а и пасхальный, радостный Божий настрой. И делитесь этим настроем с усими. Доброго вам святкування. Христос воскрес! Справді воскрес! Ну, уже как кажем, то аж прямо вот уже не только лошадь схожие вот у серебрянцы почули, бо серебрянковские святары сюда приехали, там нема кому сказать, то мы им так сказали, что я не почули, так? Ну, вы нам потом и не позвоните, Ксенс Юзов позвонит и скажет, Ксенс Александр ему телефон даст, и они скажут, все справді там почули эти слова, я думаю, что почули. Доброго всем дня, Аллах Христу! Благословение ж уже было у нас найсвятейшим сакраментом, але ёсць у нас ще треба завершить то, что я заўсёды в пасхальный период, як ёсць Пасха, и сегодняшним днем мы завершаем. Настя уже смеется, она уже зразумела, про что идет говорка. Вот это завершальный спев. Я помню, я в семинарии спевал, и один раз мой профессор со спеву сказал так: обещай, что ты это николи не будешь спевать. Я ему кажу, что ну, обещать не могу, але хіба что так оно и будет. Тому поспробуем. Идите в супокои Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Бачите, мне не удалось, а как спевали классно. Аллилуйя, Пану заспівай. Аллилуйя, Пану заспівай. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, Пану заспівай. Мертвый Христос, Спаситель, мертвый Христос, Спаситель, мертвый Христос, Спаситель наш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мертвый Христос, Спаситель наш. И Он воскрес, и Он живет. И Он воскрес, и Он живет.